Суспільне мовлення оголошує відбір творчих проєктів для розміщення на регіональних телеканалах. Проєкт «Створюй із Суспільним» – це пошук якісного освітньо-культурного контенту за темами. Локальний туризм, привабливість регіону, культурно-освітнє життя регіону, а також програми для дітей віком 2, 4 і 5-7 років. Для участі у конкурсі треба заповнити картку, підготувати бюджет і презентацію проєкту. Прийом документів до 20 вересня електронною поштою на адресу суспільного мовника в твоєму регіоні.